Більше про події на Таврійському відтинку дізнаємось від Валерія Шершня, капітана, речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, вітаємо вас в ефірі. Вітаємо. Доброго дня. Пане Валерію, ну, власне, якщо ви не проти, розкажіть нам деталі, ну, скажімо, по Запорізькому відтинку, що там зараз відбувається, оскільки, ну, ми розуміємо, що загальні фрази картографів на цьому відтинку без змін, ну, мало що говорять про справжній стан речей. На Запорізькому напрямку російські загарбники ведуть активну оборону, так звану активну оборону. На Новопавлівському та Оріхівському напрямках ми ж у свою чергу впевнено тримаємо стрій та здійснюємо необхідні заходи щодо зниження бойових спроможностей ворога. Якщо говорити конкретніше про Запорізький напрямок, то пасивний у плані наступальних дій ворог, але повсякчас здійснює обстріли наших позицій із наявного озброєння і дошкуляє найбільше населеним пунктам на лінії зіткнення. Протягом цієї доби завдав авіаційних ударів ворог в районах Малинівки, Малої Токмачки та Новоданилівки Запорізької області, здійснив обстріли населених пунктів Времівка і Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Малі Щербаки Запорізької області також були обстріляні і обстріляв місто Запоріжжя. На ранок надійшло 18 повідомлень про руйнування приватних будинків громадян та об'єктів інфраструктури в результаті злочинних дій російських військовослужбовців. Окрім мінування на лівому березі Дніпра, Каховське водосховище, спостерігається встановлення загороджень проти човнів та плавзасобів у районах окупованих населених пунктів Нижній Рогачі, Дніпрорудне, Велика Знам'янка та Кам'янка-Дніпровська. Пане Валерію, Запорізького напрямку. Чи відчувається, що ворог нарощує свої сили, підтягує людські ресурси і техніку напередодні українського контрнаступу? І саме де найбільше концентрує свої сили? Найбільше російські загарбники продовжують зосереджувати свої зусилля на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, атакують, і відбулось 19 бойових зіткнень. В епіцентрі бойових дій залишається Мар'їнка, тут найбільше було бойових зіткнень. От, також зазнало ворожих обстрілів село Побєда, це неподалік від Мар'їнки. Ворог несе великі втрати. І треба сказати, що загалом на Таврійському напрямку ворог здійснив 410 обстрілів, 9 авіаударів, 6 на Донецькому напрямку та, відповідно, 3 на Запорізькому. А також зафіксовано 5 ударів дронами «Камікадзе». Далі більше на Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Нового Сєвірного, Водяного та Первомайського. Протягом доби завдав авіаударів біля Авдіївки та Первомайського, здійснив артилерійські обстріли в районах населених пунктів Новокалинова, Бердичин, Авдіївка, Водяне, Первомайське та Карлівка Донецької області. Також ворог завдав авіаційних ударів в районах Вугледара, Прочистівка та Золотої Ниви. Здійснив обстріл населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка та Прочистівка. Ось таке оперативне зведення. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, ну, наочно ми, нам з глядачами, скажімо, досить складно уявити, як розташовані всі ці населені пункти, про які ви казали. Скажіть, будь ласка, в цих обстрілах простежується якась система? Ну, уявімо там, це все прифронтові населені пункти. Так, це йдеться про населені пункти, які лежать на лінії зіткнення, і вони ворогом потенційно розглядаються як плацдарми для Збройних сил України, для того, щоб звідти, ймовірно, може відбутися, за їхніми розрахунками, наступ. От, і тому обрали тактику просто цілковитого знищення цих населених пунктів. Тотальне знищення відбувається. І треба сказати, що активно застосовується авіація. От можна порахувати, буквально на цьому наголошуємо. Це також один з елементів цієї тактики. Нашими підрозділами ППО протиповітряної оборони на Донецькому напрямку знищено чергові повітряні цілі. Це в додаток, зокрема, безпілотник «Орлан-30» та дрон «Камікадзе» типу «Ланчест-3».
Підрозділам ракетних військ нашим і артилерії завдано 9 ракетних ударів по ворожим станціям радіоелектронної боротьби та РЛС, зенітно-ракетним комплексам, а також здійснено понад 1000 вогневих завдань. У нас є свій план, ми його виконуємо. Пане Валерію, ну і на завершення, не знаю, прокоментуєте візит, сьогоднішній візит президента на позиції? З відкритих джерел ми знаємо, що це відбулось десь на відтинку Вугледар-Мар'їнка. Ну і пару слів, що там зараз, як? Я не уповноважений підтверджувати або спростовувати візити. Єдине, що однозначно президент часу буває верховний головнокомандувач на позиціях, і це однозначно є хорошим приводом для того, щоб піднімати настрій, моральний дух і бажання наших військовослужбовців виконувати план і переходити в активну фазу. Дуже дякуємо. Ну і принагідно приєднуємось до привітань з Днем морської піхоти. І ми дуже дякуємо, друзі, вам за роботу, за те, що ви робите. Валерій Шершень, капітан, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був з нами на прямому зв'язку.